Зранку в Тячівському районі на автодорозі між селами Тересва та Крива водій Фольксвагена, здійснюючи поворот, повертаючи невеликій швидкості, не впорався з керуванням. Автомобіль врізався в дерево. Внаслідок ДТП одна людина загинула, трьох інших постраждали і госпіталізували до районної лікарні. Усім пасажирам по 23 роки вони мешканці села Терново. У поліції уточнили. Загинув пасажир, який перебував на задньому сидінні. Його особа наразі встановлюється. Водій Фольксвагіна. На з важкими травмами перебуває в реанімації. Автомобіль вилучено на штрафмайданчик поліції. Встановлюються всі обставини трагедії.